Віктор Микита оглянув будівництво корпусу Берегівської районної лікарні. У межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» в одному із блоків закладу охорони здоров'я виконують перепланування приміщень 5 поверхів, зауважив Віктор Микита. Сам корпус звели давно, проте роботи тут проводили повільно через нестабільне фінансування, багаторазове коригування проєктно-кошторисної документації. Та тепер завдяки злагодженій роботі на усіх рівнях будівництво на об'єкті активно триває, підкреслив очільник краю. За його словами, лікарня також має і міжнародне значення. У 2020 році було запропоновано зробити цей проєкт спільним під патронатом президента Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана.